Первомайському краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин Андрія Антонюка «Свіча роду». 16 робіт презентують вперше. Тривалий час вони зберігалися у родинному архіві художника на Богопіллі. Ці виставки унікальні в тому, що тут представлені його роботи, які досі ніде не виставлялися, ніде не показувалися. Ці роботи можна було побачити тільки там, де вони зберігалися, у батька, у мене, у сестри. Чотири роботи Андрія Антонюка були знайдені нещодавно. Дані роботи, які тут представлені, ці роботи були знайдені в бабкиній хаті. Вони зберігалися в такому неохайному виді. Це вже ці роботи мій батько Семен Данилович Антонюк, він їх вже відновив, поробив для них рамки. І отак їх представили в такому виді, які вони були знайдені, тут нічого не мінялося. На відкриття виставки прийшли рідні, друзі, колеги художника. Інга Хоржевська, член правління благодійного фонду Андрія Антонюка, товаришувала з художником. Пригадує історію життя митця. Коли він був малим, у них в їх будинку залишився на ночівлю монах, який йшов кудись по своїх там справах. Бабуся і матуся Андрія були дуже віруючими людьми, і вони щодня були у церкві, і люди з церкви попросили, щоб священнослужителі попросили, щоб залишився на ніч монах. Цей монах після вечері придивився до того, що робить малий Андрій. Андрій сидів і олівцем писав саме цього монаха, малював. Андрій показав цю роботу, і монах сказав бабусі, що побачиш, твій малий буде художником. 79-річний Григорій Усатюк навчався в одній школі з Андрієм Антонюком. Присвятив йому та його старшому брату Івану вірш. На горбах повиставляли чати, видолин кубився сивий дим, каша починала закипати, сайдачний, зовсім молодий, починає люльку набивати, зве Іванка розпитати, що Андрійко прагне змалювати і спати. Бо накрапає дощ. Його письмо було особливим, і закордоння відразу дуже уподобало цей стиль Андрія Даниловича. Якщо ви придивитеся до полотна, то побачите, що фарба наноситься на полотно ніби такими, як росою, як крапельками такими. Це його особливий стиль. Загальноосвітня школа номер 17 імені Миколи Вінграновського. Тут навчався Андрій Антонюк. Андрій Данилович – це наш випускник, це наш земляк, почесний громадянин міста Первомайська. Звичайно, що і для школярів, і для всіх містян ця подія має велике значення, тому що ті патріотичні почуття, які висловив Андрій Антонюк в своїх картинах, ті думки, які він неодноразово представляв перед учнями школи, вони дійсно мають великий виховний вплив. Біля входу до школи відкрили меморіальну дошку пам'яті художника. Відчуваю почуття подяки і почуття, напевно, все-таки відповідальності за якісь моменти продовження справи батька. І почуття подяки усім. І цьому місцю, і цій землі, і цим людям, які взагалі-то тут з ним жили, допомагали, спілкувалися з ним. Прекрасні почуття відчуваю. Ось шкода батька з нами немає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.